У справі пожежі в таборі «Вікторія» допитали вихованок колективу «Адель». Дівчата були останніми, хто користувався кип'ятильником у ніч займання. Вони робили чай, після чого повернули нагрівач до кімнати художнього керівника Тетяни Єгорової. За словами дівчат, її в цей час у кімнаті не було, а кип'ятильник вони залишили застиглим. Там была кипятильник, она была в комнате, когда девочки заносили кипятильник, они сказали, что ее не было в комнате, что они оставили кипятильник на столе. Також дівчата повідомили, що начебто бачили художнього керівника Тетяни Єгорову останні 3 місяці тому. Це попри те, що за інформацією Держприкордонслужби, жінка ще в грудні минулого року полетіла до Іспанії і на батьківщину не поверталася. Три місяці. Вона в школу ходила, промінь. Нагадаємо, експерти встановили, що швидкому поширенню вогню сприяли численні порушення протипожежних норм під час будівництва дерев'яного корпусу табору. Найбільш ймовірною причиною займання міг стати кип'ятильник, який містився в кімнаті у Єгорової.